Yeah, maybe the, because Ні, в Кривий Ріг будемо повертатися. У нас там чоловік, папа наш там. От, дідусі, очень всі у нас там залишилися, да. І бабусі, да, і бабусі. По-перше, ми дуже за Україною скучаємо. Дуже. Тільки що проходили якраз кордон, ми там плакали вдвоєм. Дуже-дуже скучаємо за Україною. В даний момент ми вертаємося буквально на два дні додому, тому що скучає дитина за бабцею, за чоловіком, тому що розділена сім'я, самі розумієте. І знову будемо повертатися. Рибка моя, пішли. Ми з Турції. З Турції? З Турції, да. Так, а ви були на віддіху, так, в Турції? Ми поїхали на віддих, і нас там застала війна. А, і ви давно... І ми місяць там просиділи. Надіємося, що вже не будемо вертатися. Щоб буде все добре, так? Значить, на рахунок тієї ситуації зараз Польщі, в Україні, прошу, надіюся, що все буде к лепшому, так? Так. Буде. Дякуємо вам.